Всім привіт! Нещодавно, 30 травня, вийшла нова пам'ятна медаль, присвячена одному з багатьох жорстоких злочинів російської армії проти цивільного населення України. Під прицілом став Маріупольський драмтеатр, який навесні 2022 року заповнився не глядачами вистав, а сотнями маріупольців, котрі сховалися від російських бомбардувань. Але ворог, нехтуючи законами ведення війни, 16 березня цілеспрямовано скинув надпотужну авіабомбу на театр, під завалами якого загинули сотні людей, переважно жінок, дітей, літніх людей. Пам'ятаємо, не пробачимо. На аверсі медалі на дзеркальному тлі розміщено малий державний герб України та вертикальний напис «Україна». Рік карбування медалі 2023 праворуч. У центрі, на дзеркальному тлі, зображено неканонічний образ Богородиці, яка від горя та відчаю закрила обличчя руками. З-під її долонь течуть сльози, що збільшуються донизу. Угорі, обабіч фігури, на матовому тлі уламки, що символізують руйнування міста. І напис «Місто Марії». Унизу, під роком карбування, логотип монетного двору НБУ. На реверсі медалі розміщено стилізовану композицію. На дзеркальному тлі, що символізує вибух авіабомби, під прицілом будівля театру, перед фасадом якої написано великими літерами російською мовою «Діти». Півколом напис «Маріупольський драмтеатр». Навіть напис «Діти» не спинив окупантів від завдання авіаудару. За всі злочини, скоєні проти України, вони отримують покарання. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.